Мої шанування усім, хто серед чималої кількості телеканалів у цій порі обрав саме «Поділля-Центр». На часі в прямому ефірі «Тема». Я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І нині ми говоримо про екологічні проблеми заповідних зон Хмельниччини і не лише. Зокрема, зосередимося сьогодні на проблемах та перспективах розвитку Національного природного парку «Подільські Товтри», який є одним із найбільших в Європі, є одним із семи чудес України. Та чи є можливість, чи є бажання і чи є ресурси належним чином дбати про цю унікальну пам'ятку природи, архітектури та біорізноманіття? Спочатку про лох, а далі продовжимо дискусію у студії. Подільські Товтри – найбільший за площею в Європі природний парк. Тут ще збереглося чимало унікальних куточків, яких оминула бездумна діяльність людини. Нині науковці по крупинках намагаються зберегти та відтворити багатство флори і фауни нашого краю. Багато є в нас цінних таких природних і цікавих об'єктів, і гарна наша територія. Ми знаходимо середнє так місце між Кримом і Карпатами, Поділля. Це цікава, гарна територія. І багато флористичне багатство, біля 1500 видів вищих судинних рослин. Із них занесені в перелік рідкісних зникаючих біля 80 видів. І в перелік, які охороняються на міжнародному рівні і на рівні Хмельницької області. Дослідження, визначаємо, плануємо заходи і розробляємо плани управління цими системами, щоб не йшло до знищення природи, бо природа мовчить, вона не може кричати за себе, то мусимо вивчати і кричати ми за природу, щоб зупинити негативні якісь процеси і сприяти поширенню і збільшенню видового різноманіття. І ми працюємо над програмою збереження, охорони, відтворення рідкісних видів. Є в нас розсадник в ботанічному саду, де висіваємо, доглядаємо, дозрівають ті рослинки, а потім пересаджуємо їх в природнє середовище для збільшення видового різноманіття і збільшення популяції певних видів рослин. Неквапливий відпочинок в обіймах природи набуває все більшої популярності в нашому стрімкому ритмі життя. Але часто після такого відпочинку природоохоронцям доводиться прибирати гори сміття. Проблеми вони постійно є. Проблеми з ми зараз от будемо займатися, щоб у 2017 році так само провадити систему розподільчого збирання, сортування самих твердих побутових відходів, тому що тут є дійсно реальна проблема з цим. І так само науковим відділом разом з нашими рекреантами розробляється відповідна програма, яким чином ми її хочемо попробувати впровадити. Це не є так легко, тому що люди приїжджають відпочивати у нас в будь-якому там стані, вони там не розуміють, деколи більшості, що де вони знаходяться, що вони роблять, то це є велика проблема. Але ми будемо впроваджувати розподільче збирання самих твердих побутових відходів. Будемо зустрічатися, керівник буде зустрічатися, будемо обговорювати питання щодо передачі відповідним спеціалізованим підприємствам на переробку твердих побутових відходів. Є ряд проблем, які ми вже розпочали опрацьовувати і будемо їх доводити до логічного закінчення, звичайно. Однак сміття – це не єдині проблеми природного парку. Щоб вивчати, охороняти та зберігати для нащадків, унікальність цієї території бракує і фахівців, і коштів. Для того, щоб спостерігати та охороняти нашу величну територію, фахівців вистачає. Но от на всю загальну територію мало. І по нормам ми не можемо більше набрати людей. Є нормативні обмеження, які чітко регламентують кількість посад відповідних установ природно-заповідного фонду. Для того, щоб ми збільшили кількість своїх працівників, нам потрібно знову ж таки вилучати нові території у інших землевласників. Отже, які зусилля необхідні для того, аби зберегти унікальну перлину Хмельниччини, Національний природний парк «Подільські Товтри»? Чи лише потрібні гроші,
фахівці, а чи потрібно більше бажання, про це все говоримо сьогодні в темі. Нагадую, працюємо для вас у прямому ефірі 619060. 619060 – це телефон прямого ефіру. Якщо у вас є запитання або ж виникнуть продовж нашої дискусії до гостей, яких я зараз представлю, або ж міркування зазначеної теми, чекаємо на дзвіночки. До нас сьогодні в студію завітали Андрій Щербицький, представник громадської організації «Подільське екологічне товариство», Руслан Якубаш, заступник директора Національного природного парку «Подільські Товтри», по ліву руку від мене Олег Ліщук, старший державний інспектор Державної екологічної інспекції у Хмельницькій області, та Анастасія Чайковська, начальник відділу департаменту екології та природних ресурсів Хмельницької облдержадміністрації. Доброго здоров'я, шановні гості. І, власне, пане Руслане, я би хотіла, щоб ви розпочали. Загалом, якщо поглянути на площу парку, унікальна, найбільша в Європі, яка це площа? І чи всі ті території, які входять в Національний природний парк, є заповідними територіями? Доброго вечора присутнім, доброго вечора телеглядачам. Да, наш Національний природний парк «Подільські Товтри» є унікальним. Загальною площею 261 316 гектарів землі. Це загальна площа Національного природного парку, де входять і населені пункти, і господарська зона, і стаціонарна зона відпочинку, регульована зона і заповідна зона. І в тому числі вилучених земель наших, які є в постійному користуванні Національного природного парку, є 4536 гектарів. На території Національного природного парку є ряд об'єктів природно-заповідного фонду. Це 162 об'єкти природно-заповідного фонду. З них на Національний природний парк «Подільські Товтри» охоронним зобов'язанням покладено 10 охоронних зобов'язань, які згідно законодавства перебувають так, як у нас на території, де ми являємося постійними землекористувачами і відповідно чинному законодавству, ще управлінням охорони навколишнього природного середовища було покладено охоронні зобов'язання щодо зберігання даних об'єктів. В загальному територія оберігається нашими спеціалістами, відділом державної охорони. У нас працює 4 підрозділи науково-дослідні, в яких є начальник підрозділу, є відповідні інспектори з охорони природно-заповідного фонду. В загальному це 27 інспекторів, які працюють по підрозділу. Тобто 27 фахівців на 4 тисячі гектарів, я правильно розумію? Звичайно, так. Да. За кожним інспектором закріплена територія, за яку він відповідає особисто, персонально. Це стосується отих 10 об'єктів, на яких покладені на вас природоохоронні зобов'язання, чи все-таки отих 162 об'єктів? Це поділена територія, площа земельної ділянки, 4 тисячі, да? 4 тисячі, так як я наголошую, вже, це вже 4536 гектарів, розділена між нашими інспекторами з охорони природно-заповідного фонду, і вони зберігають, охороняють територію. Приблизно це виходить по 160-170 гектарів на одну особу, на одного інспектора, мається на увазі. Ну, знаєте, в мене, наприклад, викликає сумнів можливість от таку величезну площу одному фахівцю, ну, навіть за день обійти, об'їхати, доглядати і тим паче, ну, вмітити, щоб там десь, не дай Бог, ніхто нічого не накоїв, не зробив, не наніс шкоди тому заповідному куточку. Звичайно, територія Національного природного парку – це ж не є режимний об'єкт, де заборонено будь-кому проходити через територію. В відповідності до Конституції України, Закону України про природно-заповідний фонд, ми вільні до відвідування громадян України, які мають повне право відвідувати як і рекреаційні зони наші, як і користуватися загально, використовувати в загальному використанні природних ресурсів, це і збирання грибів, і ягід, і відповідно, звичайно, я згідний, що велика територія. Ну, до прикладу, побачити, що там десь поруч біля Сатанова чи біля Сатанської об'єднаної територіальної громади на сьогодні хтось вириває первоцвіт. Ясно, там є природоохоронець, який слідкує за певною територією, але побачити це, мені здається, складно, чи ні?
До нас, ви знаєте, я працюю з червня місяця 2016 року. І хочу вам сказати впевнено, що дивлячись на відділ державної охорони, фактично у нас ще в адміністрації підрозділи 27 чоловік, да, інспекторів з охорони об'єктів природно-заповідного фонду і території, але в нас ще є відділ державної охорони. Фактично це одиниця, яка здійснює і охорону території по загальній території. Як на місцях, на наших вилучених землях, так само і на загальній території. До нас дуже багато звертається громадян. Телефонують, звернення йдуть. Сьогоднішні, станом на сьогодні, дуже громадяни є свідомі і дуже багато, навіть от недавні випадки на землях сільськогосподарського призначення були збудовані свердловини. Так само було звернення офіційне до нас, наші спеціалісти з відділу держохорони природно-заповідного фонду відреагували, описали акт обстеження, направили були до прокуратуру Кам'янець-Подільську місцеву. За наслідками наших матеріалів було відкрите кримінальне провадження, яке зараз йде до судового розслідування. Фактично, звичайно, як в будь-якої установи, а ми є природоохоронна установа, є проблеми. Але ми не скаржимося на проблеми, ми працюємо, ми вдосконалюємося, ми проводимо навчання, ми виїжджаємо, ми построїли, влаштували графіки виїздів. Власне, ми про це більш детальніше поговоримо. Я би хотіла надати слово Анастасії. Скажіть, будь ласка, 162 об'єкти з природно-заповідного фонду, так я розумію, а хто ними опікується? Ну, опікується як парк, вже було сказано. Так, ну, це лише 10. А інші об'єкти передані під охорону землекористувачам та землевласникам, які зобов'язуються їх зберігати та дотримуватись заповідного режиму. Саме з цією метою вони були передані. Це може бути як сільська рада, так і інші особи. Хто являється землекористувачем та землевласником? До прикладу, хто це? Хто мав би дбати про унікальність цих заповідних територій? Ці користувачі, на яких покладено охоронне зобов'язання. Я ж говорю, це може бути сільська рада, це можуть бути громадські організації, підприємства. Тому на них покладається це зобов'язання. Ви можете якимось чином впливати, моніторити, бачити, роблять вони те, що на них покладено чи ні? Ні, ми цього не бачимо. І позбавляти не можете теж на сьогоднішній момент? Змінюється охоронне зобов'язання у разі зміни користувача та землевласника. Олеже Івановичу, що може зробити Держекоінспекція для того, аби прослідкувати, чи можете ви вплинути на те, аби оті 162 об'єкти природного заповідного фонду, які є в межах Національного природного парку Подільські Товтри, були збережені, щоб дотримувалось природоохоронне законодавство, законодавство екологічне і так далі? Державна екологічна інспекція у Хмельницькій області під час проведення заходів державного нагляду контролю, коли перевіряються саме ці суб'єкти господарювання, на які покладено охоронне зобов'язання, в тому числі досліджуючи, перевіряючи і інші питання, перевіряє дотримання вимог охоронного зобов'язання і яким станом взагалі забезпечується охорона об'єкту природно-заповідного фонду, який є на охоронному зобов'язанні саме вказаного суб'єкта, тобто при проведенні конкретних заходів державного нагляду контролю. Як часто маєте можливість перевіряти, чи можете виїхати на перевірку позапланову? Зрозуміло, був певний період в нашій державі, коли була заборона на перевірки. Хтось стверджував, що це добре, тому що давали можливість підприємствам розвиватися, не відволікали їх від основних завдань. Інший бік медалі в тому, що чимало людей, користуючись такими заборонами, сприймали їх як можливість робити що завгодно, зокрема, і порушувати те законодавство. Чи маєте можливість зараз перевіряти і чи можете виїжджати на позапланові перевірки в разі, якщо в тому чи іншому куточку заповідника або ж загалом національного природного парку Подільські Товтри виявляються якісь порушення громадянами? Суб'єкти господарювання перевіряються, є планові перевірки згідно планів робити інспекції. Якщо є певні звернення щодо порушення вимог законодавства, то якщо це обґрунтоване звернення фізичної особи, то проводяться позапланові перевірки.
А також частина охоронних зобов'язань може бути не на суб'єктах господарювання, а на певних радах – сільські, селищні ради, міські. В такому разі перевірку можна проводити позапланово, не спираючись на закон про основні засади державного нагляду контролю, тому що скажіть, це не є суб'єкт господарювання. Скажіть, на останній час були зроблені такі перевірки? Не буде в межах природного парку Підільські Птовтри? Були, є відповідний відділ, який займається, і такі перевірки були зроблені. А також при перевірці Подільського НПП «Подільські Товтри» було перевірено ряд об'єктів природно-заповідного фонду, які є на території парку. Чи знайшли порушення? Порушення маса знайдено. Ну що ж, про них ми поговоримо згодом, а зараз прошу глядачів переглянути архівний сюжет про перлину Національного природного парку Подільські Товтри, про найбільшу печеру, одну з унікальних печер не лише в Україні, не лише в Європі, а й загалом у світі. І далі продовжимо розмову. Геологічна пам'ятка природи загальнодержавного значення – карстова печера Атлантида у селі Завалля Кам'янець-Подільського району. Місце унікальне не лише для України, а й для всього світу. Інший вимір, де навіть час сприймається інакше, де можна побачити, зокрема, таке захопливе та рідкісне геологічне утворення, як антодити – гіпсові квіти. Печеру Атлантиду виявили випадково наприкінці 60-х років минулого століття. Аж до початку 2000-х років вхід сюди був вільний. Цим і користувалися вандали. Просто було больно смотреть на то, что здесь делается, как вырубливаются кристаллы, как уничтожается эта пещера, мы решили взять ее под охрану. Сьогодні Атлантида, на думку спелеологів, знову у небезпеці. Вони кажуть, проблеми почались, відколи ТОВ НВО «Континент Плюс» отримало дозвіл на використання печери для освітніх та рекреаційних цілей. Перший на нас вийшов з цієї організації, це Гуроль Леонід Андрійович, який представився як інвестор від держави. Тодішній заступник голови облдержадміністрації Василя Ядухи Леонід Гураль виявився тестом директора ТОВ «Континент Плюс» Олександра Яблонського. Дозвільну документацію на будівництво та експлуатацію підземних споруд товариство почало оформляти на початку 2014 року. Встановили тут додатковий вхід та двері, як у квартирі. Квартирними дверима втручання не обмежилося. Всередині печери провели також електричне освітлення та обладнали дерев'яні сходи. Серед тих, хто давав своє добро «Континенту Плюс» на експлуатацію підземних споруд, і директор Національного природного парку «Подільські Товтри» Андрій Полудняк. Сам Леонід Гураль у телефонній розмові розповідає про погодження Інституту геологічних наук, датоване 1981 роком, та акцентує на бізнес-інтересах засновників Хмельницького спелеологічного клубу «Атлантида» братів Щербицьких. Є звіт Інститутом геологічних наук, цим самим, і де рекомендовано зробити другий вхід, поставити двійні двері, щось зроблено. Проте Щербицькі 15 років працюють там нелегально, без єдиного документа. Тим часом прокуратура Кам'янець-Подільського району відкрила кримінальне провадження за статтею «Пошкодження пам'яток природи загальнодержавного значення». На запит прокуратури вже надійшла відповідь Інституту геологічних наук України. З огляду на викладені вище сучасні печероохоронні вимоги та результати проведених досліджень, вважаємо, що вказані у вашому листі дії ТОВ НВО «Континент Плюс» у печері, такі як створення штучного входу, поглиблення та розширення коридорів, прокладення освітлення тощо, безумовно спричинили зміну первісного стану пам'ятки та її деградацію. Директор Інституту геологічних наук, академік НАН України Петро Гожик. А от Леонід Гураль запевняє, процес узаконення діяльності триватиме аж до 2017 року. І в нас до 2017 року є час. А щоб ви розуміли, кримінальне провадження не проти «Континента Плюс», а кримінальне провадження відкрито по печері. Схоже, найближчим часом крапку у цій історії поставити не вдасться. Атлантида, що стала яблуком розбрату, вабить шукачів пригод вже багато десятиліть. От лише не всі з них пам'ятають золоте правило поведінки у печері. Не залишати нічого, окрім відбитків ніг. Не виносити нічого, окрім фотографій. Не вбивати нічого, крім часу.
Нагадую, в прямому ефірі тема. Сьогодні говоримо про збереження біорізноманіття і унікальності природи нашого краю, зокрема тих унікальних куточків природи, які є в межах національного природного парку Подільський Товтр, який є одним з найбільших у Європі. І я до слова запрошую представника громадської організації Подільське екологічне товариство Андрія Щербицького. Пане Андрію, знаю, що вже більше року тривають перипетії довкола Атлантиди. Це не єдина печера в межах національного природного парку Подільські Товтри, так же? Наверно, єдина. Печера Перлина, яка є поруч з Кранцеловим, це вважається як розлом, не як... Да, не як печера, це не як печера. Разом з тим, маємо унікальну пам'ятку природи. Що зараз відбувається? Яка доля її і того, що має бути найближчим часом? Так. Зрозуміло. Ну, глядачі бачили щойно з сюжету, комусь нагадало, хто вже раніше бачив, да, які проблеми були саме з даним об'єктом пам'яткою природи. Але хочу вже, якби... повідомити новину. На днях відбувся судове рішення суду першої інстанції господарського суду міста Хмельницького. Суд визнав, що надання спецдозволу було надано з порушенням чинного законодавства. І суд постановив скасувати наказ про видачу даного спецдозволу і про заборону будь-якої діяльності НВО «Континент Плюс». Це гарні новини. Що нам... далі буде власне, які кроки, що мало би далі відбутися? Тобто мав би бути демонтований той вхід. Так, що далі, мало би бути? Далі наступними кроками буде... Нашими наступними кроками буде клопотання про скасування надання погоджень усіма радами, починаючи від сільської, районної, обласної ради, які давали погодження на видачу даного спецдозволу. Після цього, звісно... Скажіть, будь ласка, чи правильно я пам'ятаю, що оцей спецдозвіл надавався на початку 2014 року, власне, коли в державі вирували пристрасті, коли відбувалися розстріли на Майдані, саме в той період все це було? На початку 2014 року саме начались надаватися погодження на отримання даного спецдозволу. Ну, суд вже їх визнав всі ці видачі погоджень з порушенням, що вони були видані, і тому надав таке рішення. Скажіть, будь ласка, пане Руслане, Національний природний парк Подільський Товтри теж погодився, аби приватна фірма здійснювала діяльність в печері Атлантида. Як так сталося? Цей дозвіл скасований, це погодження, чи відкликане, що відбувалося? Да, я чую. Справа в тому стоїть, що печера Атлантида розміщується на землях енного землекористувача. Якщо дивіться, в розрізі того, що ми говоримо, то на території, воно ж не є на вилучених землях Національного природного парку, а є на території Завальської сільської ради. Відповідно, є охоронне зобов'язання на суб'єкт господарювання, який має здійснювати охорону. Якщо звернулися в компетенцію Національного природного парку щодо надання ПОГО дозвільної, ми не маємо дозвільної функції взагалі. Якщо це питання виносилося по законодавству, якщо звернулася юридична особа, фізична, звернулася на науково-технічну раду, там є член науково-технічної ради, які колегально обговорювали, приймали рішення, а керівник як голова, який очолює науково-технічну раду і підписав колегальне рішення, проголосувавши самих членів науково-технічної ради. І ми не маємо функції, і тоді ми не мали функції, чи надати, чи воно залежало, що я даю 1000%, що приймалося рішення, дотримуючись чинного природоохоронного законодавства, на отримання ліцензії відповідно на надра. Якщо... Чи правильно я розумію, що колегіальне рішення винних немає? Тут не то, що немає винних, фактично і порушення нікого немає. Якби завтра звернулося інше собі до господарювання, і член науково-технічної ради, побачивши, які роботи мають здійснюватися, чи це не буде зашкоджуватися, і розглянувши це питання, встановили, що дозволяється з дотриманням чинного природоохоронного земельного законодавства, так далі, то в подальшому, чи є порушення, чи немає порушення, це несе відповідальність сам суб'єкт господарювання, є відповідний контролюючий орган,
наш національний природний парк відділом Держохорони так само складав відповідні акти перевірок і відправляли. Для того є відповідні контролюючі органи, які би приймали рішення відповідне, перевіряли законність отримання ліцензій. Наприклад, державна екологічна інспекція не ж має право перевірити на території природно-заповідного фонду законність отримання ліцензій, земельні ділянки відведення, прийняття рішення. Це все в компетенції державної екологічної інспекції. Ну, ми зараз екоінспекцію спитаємо. Скажіть, будь ласка, пане Олеже, що відбулося і чи бачили ви там порушення? Якраз в цей період, коли відбувалися всі ці події, щодо отримання дозволів, були звернення до державної екологічної інспекції і відповідно проводилися перевірки з цих питань. Це дійсно так було. При виявленні порушення складалися відповідні документи. Пане Андрію, в чому ви вбачаєте основну проблему? Чому так сталося? Основною проблемою є зацікавленість деяких осіб в даному об'єкті. Ми про даний об'єкт говоримо. Адже пам'ятка природи печера Атлантида знаходиться в масиві гіпсу, тобто порода, в якій залягає сама печера, це є гіпс. Це гіпс є лакомим шматком для наших можновладців та людей, які займаються кар'єрним бізнесом. І саме в цих цілях була розроблена ось саме не збереження пам'ятки, намагання заробити на гіпсі, так? Так, звісно. І коли ми бачимо спецдозвіл отриманий, на який на який вже суд скасував, ми в спецдозволі бачимо, що написано, де бачу, теж є спецдозвіл, в спецдозволі написано для зберігання нафтових відходів. То про яке збереження може йти мова. Скажіть, будь ласка, ті прорубування дверей, те, що заведене світло в печеру, якої шкоди і хто може прорахувати збитки від того, що вже було зроблено? По-перше, все-таки хочу ще нагадати, що ще паралельно відкрите кримінальне провадження на представників ТОВ НВО «Континент Плюс» за заподіяння даної шкоди пам'ятці природи, і ми доведемо це все-таки до фінального завершення, щоб були покарані винні. Що призвело? Призвело, по-перше, до зміни первісного стану пам'ятки природи і змінили мікроклімат самої печери. Тобто починають розвиватися грибки, різні нарости і так далі. Вже науковці, які зробили своє дослідження, декілька видів грибків, які утворилися внаслідок інженерного втручання ТОВ НВО «Континент Плюс», не є ще відомі світу. І зараз ведуться певні аналізи, чи вони є шкідливі для нас, чи для відвідувачів, чи немає і так далі. Що стосується пам'ятки природи, хотілося б, звісно, якщо на той момент ми ще думали, можливо, передати природоохоронне зобов'язання державній структурі, наприклад, НПП «Подільські Товтри». На сьогоднішній день ми противники все-таки цього, тому що бачимо, які сумнівні договори укладаються і так далі. І державна структура не має цим займатися. Цим мають займатися люди-професіонали, спелеологи конкретно даним об'єктом. І це має бути в руках громадської організації, тому що вони не заангажовані ні від політичних партій, ні від чого. Так, будь ласка. Я перепрошую, чуючи от тут трактування, в мене є дозвіл спец, який отримали. Будь ласка. Яке пишуть, будівництво та експлуатація підземних споруд не пов'язане з видобуванням корисних копалин. Мета використання надрами. Використання печери Атлантида для рекреаційних та освітніх цілей. Тепер стосовно рішення науково-технічної ради. Підстава була, так? Прописано. Національний природний парк Подільський. Рішення робочої групи науково-технічної ради від 27.08.13 року. І я бачу, що керівника Андрія Полудніка Андрія Олександровича показували, то в 13-му році ніяк не міг Андрій Олександрович підписувати документи, тому що він був лише виконуючий обов'язки в 15-му році. А підстава для отримання за 13-й рік. Так що інформація якась трохи недостовірна. Бо є офіційний документ, який, от в мене копія є, завірена, все як має бути. І є угода про умови користування надрами з метою будівництва та експлуатації підземних споруд, не пов'язаних з видобуванням корисних копалин. Це фактично документи, які неодноразово ви були теж присутні, які розглядались на науково-технічній раді, вже де я є одним із членів науково-технічної ради. Ви дасте мені підтвердження, що я дуже скептично відношу це і по законодавству, що було. Ми розглядали неодноразово це питання. Ми говорили і охоронне зобов'язання, яке має бути покладене згідно чинного законодавства, якщо взяти порядок покладання охоронних зобов'язань, то там чітко прописано на землекористувача.
В нашому випадку не землекористувач, не вони, щоб бути згідні, і не континент тобто, плюс. Вони мали би оберігати, охороняти цю пам'ятку природи, так? А загалом Печера Перлина є пам'яткою природи? Це є об'єкт природозаповідний? Геологічна пам'ятка природи загальнодержавного значення. В загальному, якщо почати з вашого дозволу з об'єктів природозаповідного фонду, то я хочу доповісти і телеглядачам, і присутнім, що у нас на території Хмельницької області є 342 об'єкти природозаповідного фонду. Якщо би бати позицію щодо збереження даних об'єктів, яким чином мали би робити це питання. Станом на сьогоднішній день, в нас є теж у мене підтверджені документи, я з собою все привіз, є наказ керівника Національного природного парку, де він дав розпорядження привести 160 об'єктів, які знаходяться на території, на загальній території, дав термін щодо обстеження всіх об'єктів і в розрізі написати акти обстеження, подивитися, чи є там положення? А ви знаєте, що у нас положення практично більше половини взагалі немає. Положень про об'єкт природно-заповідного фонду. Це є порушення? Якщо я дозволите, я докажу. Коротко. Да. Положень немає, перевірки не здійснюються. В загальному, якщо подивитися на план Держекоінспекції Хмельницької області, який здійснює державний контроль у сфері охорони навколишнього природосередовища, а об'єкти природно-заповідного фонду – це є національне надбання. Ми маємо зберігати національний природний парк. І не вибачаюся, не НПП, а Національний природний парк Подільські Тодри. Олег Іванович, я вибачаюся. Олег Іванович, будь ласка. Ну давайте, якщо ми зачепили саме проведення перевірок, то Державна екологічна інспекція в відповідності до критеріїв ризику складає плани, так? І туди ставляться об'єкти високого ступеня ризику один раз на рік. Ну, на даний час якраз зміни в законодавстві відбуваються, знову ж таки, але це вже інша тема. І середній ступінь низький, відповідно, з меншою частотою. І от саме Національний природний парк Подільські Тодри нещодавно став об'єктом проведення перевірки Державної екологічної інспекції. І нас, як інспекцію, вражає позиція керівництва парка щодо співпраці з Державною екологічною інспекцією. Адже і ми, і працівники Національного природного парку є природоохоронцями. Але ми державні інспектори, які здійснюють державний нагляд контроль, а працівники парку – природоохоронці, які на певній території здійснюють охорону природи. І от, на жаль, співпраці немає. Екологічна інспекція Хмельницької області фактично була виказана недовіра зі сторони керівництва парку, звинувачення в заангажованості, і у перевірку було включено представників Державної екологічної інспекції України. Внаслідок чого я можу сказати, що навряд чи є певна заангажованість, адже людина приймала участь у перевірці, яка взагалі не є територіальним представником Хмельницької області, і тому є підстави вважати, що всі порушення, які вписані в акт перевірки, вони є об'єктивними. Можна коротко, тому що в нас часу не так багато, зрозуміло, що можна я коротенько хочу пройтися по типах порушення. Ну, перше, які порушення є на території парку, це порушення, пов'язані із видачею лісорубних квитків. Цілий ряд лісорубних квитків підлягає скасуванню з різних причин, тому що вони виписані у грубому порушенні чинного законодавства. Крім того, службою охорони парку було приховано факти порушення, яке було вчинено працівниками Канець-Подільського РЕМ, було зрізано крони дерев на межах природозаповідного фонду, і даний факт мало того, що не зафіксовано, а ще й зроблено окремий перелік дерев службою охорони і фактично узаконено незаконні дії, які були вчинені на території природозаповідного фонду. Чи говоримо ми про одну і ту саму справу? Ми говоримо взагалі про Національний природний парк, так як було сказано вже, зачіплено Державну екологічну інспекцію, так? Крім того, це на території... Давайте поговоримо про парк. Говорити загалом про парк, так. Я би хотіла все-таки... Я продовжити хочу до кінця, можна, щоб вже... Будь ласка, тільки коротко, так. Я прошу. Крім того, є цілий ряд незаконних рубок. Виділено одна кількість дерев, і в основному це стосується дуба. А насправді рубка проведена там на 8 дерев більше, там на 20 дерев більше, там на 3 дерева більше. І загальна сума, яка завдана державі внаслідок цих фактів, вона більша, ніж 200 тисяч гривень. Крім 200 тисяч гривень, ця сума, перепрошую, 200 тисяч гривень – це та сума, яку має сплатити природний парк, відновити
Це розрахована державною екологічною інспекцією сума збитків, яка на даний час передана в правоохоронні органи для проведення подальших слідчих дій. Тобто ще екоінспекція має довести або Національний природний парк має спростувати цю інформацію? Це порушення, які вчинені на території, яка охороняється службою охорони Національного природного парку. Я перепрошую, давайте, згідно з чинним законодавством. Крім того, є незаконне вилучення земельних ділянок з території парку, причому дуже майстерно зроблено. Коли, якщо от, уявімо собі, що територія певна має ось таку форму, так, ця частинка території вилучається, взамін долучається певна інша частина території, і ми маємо співпадіння по площі, але коли якийсь там певний такий звив на території... Я перепрошую, а де саме? Це все викладено в акті. В якому акті? Акті перевірки нашому. По площі збігається, в якому але... акті? За який номер? Ну, давайте я договорю, тоді будемо дискутувати. Це ж маразм. По площі збігається, але насправді територія інша. Крім того, виявлено факти засмічення території парку. Сума завданих збитків становить 21 тисячі гривень, близько 21 тисячі гривень. Скажіть, будь ласка, Олеже Івановичу, от ви назвали суми порушення, Руслан, я бачу, незадоволений. Давайте вийду до кінця по всіх порушеннях, можна не перебувати. Крім того, виявлено факти незаконного будівництва на території парку. Це квартал 58. 8-2 будинки, квартал 38-1 будинок. Відповідно, передаються матеріали для відкриття рішення по відкриттю кримінального провадження. Крім того, на території НПП, перепрошую, є пожежі, які не завжди фіксувалися службою охорони парку. Це і гусакова гора, яка не фіксувалася. Крім того, є протягом року ще дві пожежі, одна площею 2 гектари, друга площею 0,5 гектарів. І я перепрошую, можна наша територія? Я фабулом. Це загальна територія парку, яка... Олег Іванович, не треба фабулом йти, треба конкретно. Дозвольте, я завершу. Будь ласка. Парк, пам'ятка садового паркового мистецтва загальнодержавного значення Сатанівська Прилина. Ця територія була передана парку з охоронними відповідними документами і з межовими знаками. На час перевірки межових знаків ми не знайшли, які мають оберігатися працівниками в парку. Відсутній проект утримання реконструкції. Олег Іванович, власне, я зрозуміла, що порушень дуже багато. Порушень дуже багато. Тепер, можна питання задам? Можна я буду задавати питання. Чим має все це закінчитись? Я зрозуміла, що окрім того, що хтось шукає порушення, хтось вбачає в них предвзяте ставлення до Національного природного парку і до діяльності. Чим мають бути завершені ці порушення? Це буде така от піна знята і закінчиться все тим, що до суду не дійде жодне рішення, в правоохоронні органи не будуть передані жодні справи, або ж якщо будуть передані, то закінчаться справи нічим. Чи все ж ви наполягаєте на тому, що Національний природний парк має або змінити ставлення до своєї роботи, або мають змінитися люди, які працюють і мали би охороняти Національний природний парк? Ну дивіться, коли проводилась перевірка, так, порушення є, за які передбачена адміністративна відповідальність, є порушення, за які розраховуються збитки заподіяні держави також. Може відкриватися з певних матеріалів кримінальне провадження, тоді вже приймається відповідно рішення іншими органами. Але ну, по кожному порушенню є своя певна відповідальність. Не обов'язково це може доходити до суду. Наприклад, по ряду лісорубних квітків вже Державною екологічною інспекцією запропоновано. Є лист пропозиція до адміністрації парку, щоб вони добровільно скасували. Якщо добровільно буде скасовано, буде нарахована сума збитків, тоді ця справа не піде до суду. Я зрозуміла. Це річний бюджет парку, там лише декілька тисяч гривень. А тепер от як має співмірити оті 200 тисяч гривень завданих збитків? І, до речі, а який річний бюджет? Річний бюджет? Так. Близько 2 мільйонів. Близько 2 мільйонів – це і на зарплату працівникам, і на виїзди, на охорону, на перевірки, на, я так розумію, і на наукову діяльність. Тобто це мізерна сума. Дайте я, якщо відповім на цей незрозумілий звинувачення, які взагалі. Якщо почати спочатку, да? За засмічення, наприклад, за засмічення. Де ви бачаєте засмічення? Де акт засмічення?
Чим ви зйомку робили? Я взагалі на нашій території засмічення не бачу при перевірці. Я не знаю, де вони взяли засмічення. Друге питання. 58-й квартал, 38-й квартал, так як ви пишете в акті перевірці, так? Де то будівництво? Хто його здійснив? Де житлові будинки? У нас є акти разом з місцевими органами середування, а це голови сільських рад, територіальних громад, так? Де ми комісійно отримавши такий акт, який взагалі не... Це не є акт перевірки. Акт перевірки, згідно закону України про основні засади державного контролю, здійснюється на підставі, якщо ми порушили, ага, є закон про природно-заповідний фонд, чи в межах закону, якщо ми порушили, яку частину порушили, яку статтю порушили, чим порушили, які дії, хто встановив. Ви пишете в 58-му кварталі, де ж ті будинки? Будинків немає. Є акт з обстеження з депутатами. Я не думаю, що люди, депутати, які, як взяти на 58-му кварталі, да, Китай-Городська об'єднана територіальна громада, є відповідний акт. У мене він з собою. Я вам можу дати. Вам надісланий. Ну, добре. Немає будівництва. По-перше, у вас чекайте, є я докажу, будь ласка. Я вас слухав. Статті, будь ласка. Тепер по перлині Поділля. Ви кажете, я вибачаюсь, про зміни контуру земельної ділянки, так? Так ці всі документи були надані. У мене є, от, будь ласка, головному спеціалісту відділу екологічного контролю природно-заповідного фонду рослин тваринного світ Комарчуку СС. Це представник, який був з Києва. Ми їм перліками документів надавали всі оці всі порушення фактично по землі за 13-й рік. І ми, адміністрація, виявили, що колишнім керівництвом було дійсно змінено межі самих ділянок. Але ви їх висвітлили, як самі винайшли. Але ці перевірка була в 15-му році. Скажіть, будь ласка, чому в 15-му році Державна екологічна інспекція не виявила порушення, як ви трактуєте, яке було з 13-го року? В 15-му році ви пишете, що все нормально було. Попередина Поділля, Янковський, колишній керівник Національного природного парку, так? Приймав перлину Поділля в 13-му році, якщо ви хочете знати, а в 15-му році розроблений державний акт. То вибачте мене, ви робили перевірку в 15-му році, і ви не бачили, що там межевих знаків не було. Ми зараз зробимо службу розслідування, чому були сплачені гроші колишнім керівником і відправляємо матеріали в прокуратуру. Ми знайшли 8 земельних ділянок, ви знайшли одну, а ми 8 знайшли. І ми вам надавали, я не знаю, чому ми їх висвітлювали. Проклали трубопровід, знайшли кримінальна справа, змінили контури, знайшли так само. Не встановлені межі використані кости. Так само ми це все передали в прокуратуру. І ми всі документи вам надали при перевірці. Я можу сказати. Будь ласка, пане Руслане, дозвольте, я задам запитання. Пане Руслане, скажіть, будь ласка, а якщо закиди по будівництву, по рубках, зараз в мережі гуляє інформація про те, що порушена кримінальна справа щодо незаконних рубок заповідних лісів. Чи є цей факт? Чи це теж вигадка чи то журналістів, чи то людей, які перекручують інформацію? Звичайно, цей факт був. Ми його виявили адміністрацію. 4 числа було спрямовані прокуратуру матеріали. Як ви бачили, на сайті написано, адміністрацію разом адміністрацію з прокуратурою виявлені. Вони так само взяли ці дані і так само, чому вони до сьогоднішнього дня не розрахували збитки? Ми в розрізі службового розслідування винайшли, вилучили, бо там було 86 пнів дуба. Посадову особу, яка працювала, було звільнено, відправлено матеріали в прокуратуру. В розрізі кримінальної справи ми розрахували, встановили пні, і ми самі за те, що дана особа, в нас працює 67 чоловік, да, питань 65, да, питань немає. Сьогоднішній день не всі можуть слідкувати за всіма. І ми, коли побачили таке, виявили таке порушення, ми самі направили, ми виявили, у мене всі документи так само є. По всіх, от по цьому факту, звичайно, ми виявили, і ми розрахували, збитки були, ми відправили в прокуратуру, і ми направили, недавно прийшла лист з екологічної інспекції, просимо надати вам, які пні були зрізані незаконно. То вибачте мене, то хто сьогодні перевіряє? Вони контролюючі органи не знають, скільки пнів, яким чином не можуть встановити, які пні були зрізані незаконно. І ми їм надали ці пні в розрахунку збитків. Отака була ситуація. А вони розказують, що це вони не знайшли. Не вони. І всі кримінальні справи, які ви кажете, я готовий лічно відстаювати в Генеральній прокуратурі будь-де і відповідати за це все. Що ж, щодо, власне, був заказ щодо Гусикової гори, ми вже на одному з попередніх ефірів зачіпали це питання, але прошу режисера нагадати сюжетом, про що йде мова. Хмельниччина більшості мало відома як земля курганів. Разом з тим, в межах найбільшого в Україні національного природного заповідника Подільські Товтри, який є водночас і одним із найбільших таких об'єктів у Європі. Їх налічується більше 20. На жаль, слідкувати за їх збереженням, консервацією та недоторканністю немає кому. Схоже, що немає кому берегти не лише унікальну археологічну спадщину, а й біологічне різноманіття в межах одного із 7 природних чудес України.
Підтвердженням цьому стала чергова пожежа, яка спалахнула на Гусиковій горі, археологічному об'єкті та домівці для десятків червонокнижних рослин. Попередили зразу ж Міністерство надзвичайної ситуації, наші місцеві служби, і вони приїхали і допомогли загасити цю пожежу. Але хотілося б, щоб таких випадків не траплялося. Так виглядала Гусикова гора до того, як її з'їв вогонь. А такий вигляд вона має нині. Запах згарища досі в повітрі, хоча після пожежі минуло 10 днів. До цього згарища це було дуже красиво, все вигорило, вся трава. Ну, в основному, бачите, там в самому переді там є пошкоджені сосни, берези. Ну, тут акація ще стрималася. Ну, так, от, бачите, які наслідки зробилися. Скільки часу має пройти, аби її знову облюбували унікальні види рослин, сказати важко. Та й не просто спрогнозувати, які із них матимуть взагалі можливість відтворитися на цій землі. Вогонь був дуже страшно, переживав, щоб взагалі не кинувся оцей сою, яке суха, значить, і не перейшло на лісу полосу, і не зробило б більше гірше, скажімо так. Місцеві кажуть, що як палала Гусикова гора, видно було за десятки кілометрів. Виїхали одним відділенням, потім зразу другим. Оперативними діями нашого підрозділу пожежа була локалізована і в подальшому ліквідована. Гусикова гора – не перше згарище в межах Національного природного парку «Подільські Товтри». Та, кажуть місцеві, одна із найбільших пожеж. Поліція ж констатує факт. При виїзді на місце пригоди було встановлено, що дана гора була частково вигорена, і пожежа далі розпространялася і на поля, які знаходяться поруч. При спілкуванні з жителями регіону, які там проживають, сіл навколишніх, встановити особу, яка могла би бути причетна до цього пожежі, встановлено не було. В разі встановлення дана особа не притягнута до відповідальності за самовільне випалення рослин або її залишки. Санкції, якої передбачає ця стаття 77.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, і санкція, якої передбачає накладення штрафу від 10 до 20 неподатковних мінімумів громадян і на посадових осіб від 50 до 70 неподатковних громадян. Однак у Сатанівській зоні брак уваги та фінансування відчуває не лише Гусикова гора, а й дендропарк. Схоже, до його впорядкування руки не доходили вже не один рік. Там такі екзотичні рослини, я знаю таке біле лататтє, там такі деревоподібні піони, от на дереві росли такі великі, крупні піони, голубі ялинки. Багато таких рослин, що я навіть не знаю їх назви. Це був, ще кажуть, з Покрівки, він був директор верстату будівного заводу «Соха». І це він звозив такі дуже рідкісні рослини, і от там вони висаджували. Скільки ще невирішених проблем криється за яскравою обгорткою одного із семи природних чудес України, сказати важко. Хочеться сподіватися, людська недбалість не обернеться черговою катастрофою. Пані Анастасія, скажіть, будь ласка, а загалом Гусикова гора, архітектурна пам'ятка, природна, унікальна була, але чи вона була об'єктом заповідного фонду? Це не є об'єктом природно-заповідного фонду, ця територія лише була зарезервована для подальшого заповідання. Проте рішення про створення заповідного об'єкта не було прийнято. Хто має приймати рішення? Хто довгий процес створення. То є загальна територія природного парку. У нас є телефонний дзвінок 61-90-60. Слухаємо вас. Алло. Ми слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Доброго дня. Хотів таке питання задати. Значить, в мене інформація була, коли я дивився програму «Поділля Центр», що там є свердловини, починаючи від Волочиська до Кам'янця, течуть в річку Збруч. Мене цікавить, яким чином на цій території парку сама адміністрація парку, тих 27 інспекторів, там, чи там, не знаю, охоронців, які там сказав заступник директора, яким чином вони здійснюють контроль, якийсь аналіз? Зрозуміло, дякую. Там, вода, Роман, нам кажуть, що вона саме найдорожча в нас, найбагатша мінералами, вона витікає просто в річку, потім тече в місце, що не може. Ми вас зрозуміли, дякуємо за запитання. Ви можете сказати, ви впливаєте на ці процеси? Національний природний парк може чи ні? Чи це не в ваших повноважень? Чи в ваших?
це, я так впізнав, це Олег Петрович. Олег Петрович, Національний природний парк не здійснює контрольну функцію. Ви питали, як ми контролюємо. Ми не контролюємо взагалі, ми охороняємо об'єкти природного заповідного фонду. А контроль здійснює Державна екологічна інспекція, а моніторинг здійснює приватні підприємства і, відповідно, сам підемстанція, якщо вона ще є, і інші, які мають відповідну лабораторію і здійснюють моніторинг поверхневих вод. Зрозуміло, дякую. В нас залишається хвилина. Олеже Івановичу, вам 30 секунд. Я хотів би торкнутися того, яким чином охороняє природу саме парк. Адже велика кількість лісорубних квитків скасовується, тому що вони у супереч законодавства були видані. Так? 30 секунд. І вирубується. На наступний рік близько 800 гектарів дуба ставиться до вирубки. При тому, що всього 2800 близько є дуба у парку. Рубки проводяться без вибору дефектації дерев. Ми зрозуміли, що вам доведеться дуже довго виясняти питання, я так розумію, в своїх кабінетах і в судах. У нас залишилося 20 секунд, Олеже Івановичу. Я би хотіла все-таки зачепити ще Андрія. Буквально, дуже коротко. Яка доля має бути печери Атлантида? Розроблення положення і рекреаційна діяльність на даному об'єкту. Національним природним парком було запропоновано Міністерству екології і природних ресурсів, подано положення, яке ми розробили, і зарекомендували, яке, і чи його приймуть, чи не приймуть до уваги. Положення розробляла тобто, комісія. По суті, далі все залежатиме від Міністерства екології і природних ресурсів. І хотілося б ще буквально 2 секунди зауважити. Для збереження всіх об'єктів природного заповідного фонду потрібно однозначно перевірити їх всіх спільно, встановити недоліки, поробити положення про об'єкти природного заповідного фонду, поновити обов'язково охоронні зобов'язання, де в нас дуже сьогоднішній день є багато проблем, і належним чином не перевіряти суб'єкти господарювання, а брати напрямок у збереженні об'єктів природного заповідного фонду. Дякую. Що ж, я сподіваюся, що в подальшому і ці люди, які знаходяться в цій студії, і ті, що залишилися, але вболівають за природу, за межами цієї студії все-таки об'єднаються і спільно дбатимуть про наше унікальне надбання, яке для нас залишила природа. Думайте, аналізуйте, робіть висновки. Побачимось.